Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 4 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Веснянками та кривим танцем у Хмельницькому зустрічали свято весни. Відбулося все в міському парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана. Фольклорні та хореографічні колективи Хмельницького представили концертну програму. Для відвідувачів парку розгорнули ярмарок виробів декоративно-прикладного мистецтва. Також під час свята відбувся загальноміський кривий танок та символічне спалення опудала зими. Більше розповість Дарина Денисенко. У Хмельницькому парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана звучать веснянки та гаївки. Для хмельничан та гостей міста облаштували фудкорти, ядки з різними виробами та 10 фотозон. Ряд заходів вже відбувся, це і заклади освіти свою концертну програму показали на головній сцені, заклади управління молоді і спорту також показали свою концертну програму. Особливість цьогорічного свята зустрічі весни є загальноміський кривий танець, розповідає Артем Ромасюков. За його словами, до нього залучили не лише танцювальні колективи міста, а й хмельничан. Вони пройшли хороводом від центрального входу у парк до головної сцени. Кривий танець – це такий фольклорний, скажімо, хоровод, який водили наші предки. Він є такий досить безкінечний, тому ми його й обрали, бо можна залучити якомога більше людей. І тобто цей відрізок від входу до головної сцени, він буде весь у цьому хороводі, у вирі подій. Перша участь у загальноміському хороводі брала Карина Бас, дівчина, студентка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Карина каже, запропонували від навчального закладу взяти участь у кривому танці. Така ідея громадськості влаштувати таке надзвичайне свято неймовірно сподобалась мені, моїм знайомим, і всі ми разом вирішили сюди прийти. Після кривого танцю керівники дошкільних навчальних закладів Хмельницького представили свій танець зустрічі весни. Продовжили свято спалюванням символічного опудала зими. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Перший міжнародний фестиваль ресторанних технологій відбувся в селі Врублівці Кам'янець-Подільського району. Участь у ньому взяли 150 учасників з Туреччини, Македонії, Ізраїлю, Албанії, Словенії, Хорватії, Індії, Чорногорії, Білорусі та України. Про це повідомила директорка департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. За її словами, під час фестивалю відбулись майстер-класи, презентації тематичних страв та розважальна програма. Учасники кулінарного змагання представили страви народів світу, розповіла віце-президент Українського кулінарного союзу Людмила Радченко. Сьогодні на Україні не залишилося кухарів, ні барменів, ні кулінарів, тому що всі вони виїхали або до Польщі, або до інших країн. І тому сьогодні для оцих молодих людей, які приїхали, це є прикладом того, що в Україні також це поважна професія, що треба вчитися і працювати. 150 спортсменів змагалися на чемпіонаті області з жиму лежачи та класичного жиму лежачи. Змагалися учасники трьох вікових груп – чоловіки і жінки, повідомила майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу Тетяна Шлобко. В цьому році це вже другі змагання обласні. Перші проходили в місті Волочиськ минулих вихідних. Зараз проходить класичний та екіпірувальний жим лежачі. Також участвують з Кам'янця-Подільського, з Нової Ушиці, з Волочиську, з Городська спортсмени. Є три вікові групи – юнаки, це до 18 років, юніори-юніорки до 23, та чоловіки-жінки від 23 і старші. Наш випуск завершено. Ми зустрінемося з вами за півгодини, а ефір каналу «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок».